Навчання у спартанських умовах триває. Новомосковська школа номер 2 лишається в аварійному стані після проведення ремонтних робіт. Більше 500 учнів змушені навчатись у класах молодшої школи та підсобних приміщеннях з минулого року. Школа якби була, училась до октября місяця в младшій школі. В октябрі провели, вроде як запустили школу, але діти продовжували вчитися. Во вторую смену уроки по 35 минут, так как по актам, мы не видели, правда, нигде эти акты, по актам обстеження второй этаж школы был не предназначен для использования. Керівництво школи перевело 285 учнів середніх і старших класів у філію молодшої школи. Наразі у приміщенні закладу проводять обстеження та намагаються усунути порушення, які допустив підрядник. Навчальний процес тим часом триває, хоча і умови неналежні, і тісно учням. Кінцевої дати такого тимчасового учбового графіку наразі нема. Наших дітей, власне, наш 8Б перевели в майстерню. Ну, там якби окреме приміщення, ну, теж нічого поганого. Після локдауну ми вийшли, нам сказали, що очікує нас новий кабінет. І коли вийшли наші діти, новим кабінетом виявилась наша роздягальня. Міська рада Новомосковська долучилася до вирішення питання. Відповідно до умов нової угоди, підрядник мусить завершити ремонт уже власним коштом. В разі невиконання вирішувати конфлікт буде суд. При виконанні робіт підрядником було допущено ряд недоліків, які спричинили протікання покрівлі. Наразі з ними досягнуто домовленості, і вони розуміючи цей факт, вони усувають ці недоліки. І вони, розуміючи свою провину, вони виконують поточні такі косметичні ремонти, де видно ці недоліки. Відремонтована шкільна покрівля почала протікати через те, що стики не задули монтажною піною. Тепер підрядник обіцяє завершити ремонт вже до середи наступного тижня. Але гарантії, що діти одразу повернуться у зручні класи, поки що нема. Олена Пічуріна, Олександр Височин, новини 9 каналу з Новомосковська.